Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні наше відео присвячене тестуванню нашої новинки – зварювальний інвертор M20D. Будемо варити електродом 4 мм, електродом 5 мм та придумаємо якесь більш серйозне навантаження на нього. Працюватимемо сьогодні з швелером з товщиною стінки 6 мм, приваримо до нього ось таку металеву пластину. І заради експерименту я не буду їх зачищати. І подивимось, як він впорається по іржі. Наш зварювальний інвертор працює при просадках в мережі до 140 вольт. Але, на жаль, ми не можемо зараз це перевірити. Та у мене є інший тест. Я зараз виставлю ампераж під 4 мм. Електрод. При цьому я вимкну підтримку дуги, вимкну гарячий старт і включу ВРД. Максимально невигідні умови для роботи з 4-мм електродом. Подивимось, як він впорається. Виставив 120 ампер, включив ВРД, відключив такі функції як Hot Start, Anti-Stick та Arc Force. Пробуємо запалити електрод 4 мм. Навіть при таких налаштуваннях не виникло складності запалити електрод 4 мм. А ми переходимо до повноцінного тестування. Я повністю змінив налаштування. Я вимкнув ВРД, я форсаж дуги та розігрів електроду поставив на максимум. Подивимось, наскільки просто зараз запалиться електрод. 4 мм. Цими налаштуваннями запалити 4-мм електрод було максимально легко. А зараз переходимо до електроду діаметром 5 мм. І під цей електрод ми виставимо 150 ампер. Дуже легко, я не встигаю ще доторкнутися, він запалює електрод. Я навіть впритик його приставив, він не прилипає. У зварювального апарата спрацьовує Arc Force, це форсаж дуги, і антистік, що дозволяє, якщо електрод прилип, з легкістю його відірвати від металу. А те, наскільки просто запалюється електрод, в мене нема слів. У мене є гарна ідея для максимального навантаження цього інвертора. Я візьму три електроди діаметром 4 мм, зварю їх разом і спробую запалити їх. Побачимо, чи вийде в мене. 200 ампер зварювального інвертора взагалі розраховано на діаметр електроду 6,5 мм, якщо брати по 30 ампер на міліметр. Там 6,6 виходить. А три електроди діаметром 4 мм – це 12 мм електрод. Я думаю, для нього це буде прям виклик. Зварив між собою три електроди діаметром 4 мм. Довелося з шурупа зробити ще такий невеличкий хвостовик, оскільки ці електроди не поміщалися в електродотримач. Виставив 200 ампер. Будемо пробувати запалити. Відчувається, що у нас тут в студії стало набагато спекотніше. Але, як бачите, три електроди в зв'язці, інвертор запалив. Ну і зробив який-не-який шов. Ви самі побачили, з якою легкістю він запалив три 4-мм електроди, спаяних разом. Хоча це і не дивно, оскільки кабеля, шини та трансформатор у нашого зварювального апарата мідні. Плюс не треба забувати про його професійні конденсатори, завдяки яким він може працювати при просадках в мережі до 140 вольт. А посилання на цей зварювальний інвертор ви можете знайти в описі під цим відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і на все добре.